Безпека на дорозі стосується кожного. В Україні стартував тиждень безпеки дорожнього руху. В Івано-Франківську круглий стіл на цю тему відбувся в міській поліклініці номер 1. Там зібралися представники патрульної поліції, медики, громадські діячі. Загалом, з початку цього року в Україні зареєстровано понад 54 тисячі дорожньо-транспортних пригод. Це на 12% більше у порівнянні з минулим роком. Кожна восьма автопригода з потерпілими. Травматизм на дорогах, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, наразі є однією з найбільших світових проблем. За прогнозами, у 2030 році ДТП може стати однією з 5 основних причин смертності у світі. За словами медиків та правоохоронців, зменшення аварійності на дорогах має стати пріоритетом для кожного, адже стосується ця проблема усіх, а не лише водіїв. Часто причиною ДТП є водіння у нетверезому стані. Про 0,2 промілі, я впевнений, кожен громадянин знає. Кожен! Та я вам більше скажу, що 0,2 промілі – це дуже умовна позначка. Тобто, м'яко кажучи, є засоби масової інформації, в тому числі, висвітлюють 0,2 промілі. Значить, людина собі думає, як? Якщо я вип'ю, а скільки це 0,2 промілі? Три там бокала вона або два, да? Тобто вони вже починають пристрілювати. Скільки можна випити для того, щоб сісти за кермо? От в чому помилка. В нашій країні з нашим свідомістю в даному етапі не можна взагалі говорити, що щось можна. От ти, як тільки скажеш, що щось можна, наша людина не має кордонів.